Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про історичне значення Дня Соборності України. З нами доктор історичних наук Ігор Кочергін. Ігор Кочергін – доктор історичних наук, професор Національного технічного університету «Дніпровська політехніка», член президії правління Національної спілки краєзнавців України, начальник Південно-Східного міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті, автор майже 200 наукових публікацій «Хобі, генеалогія, подорожі». Пане Ігоре, радий вітати вас у нашій студії. Власне, почнемо з теми нашої безпосередньої розмови. Тобто, яке значення цього свята, Дня Соборності України? Саме для держави Україна ми відзначаємо його зазвичай, не зазвичай, а кожного року. Останні вже 10 січня. Років. Так. Ну, так. Тобто, навіть більше ще з 99-го року, коли Кучма прийняв наказ відповідний, а 11-й він просто там трошки перейменований. Був День Соборності та Свободи. І свободи так. То з цього дня. Але треба розуміти, що воно ж не на порожньому місці виникло. І значення, ну, насамперед, це сфера ідеологічна, ідея, власне. І вперше, взагалі, заговорили про необхідність об'єднання земель ще в 1848 році. Під час Весни народів, коли виникла... Революція в Європі. Головна Руська Рада, так, в Львові це було, От, Ярослав Головацький і інші. То, і ще тоді пролунала думка про те, що українці Галичини і Надніпрянської України – це один народ, від Сяну до Кубані. І, відповідно, необхідно в майбутньому цей 15-мільйонний, ну тоді 15 мільйонів десь українців нараховувалось, об'єднати колись в одній, в одному тілі державному. А уже в подальшому ці ідеї лунали в різних організаціях, там громадівців, расотарасівців, і нарешті вони вийшли в реальну площину. Це 1917-18 рік, коли відбулася лютнева революція в Росії, ну і у нас, відповідно, утворилася Центральна Рада. І Центральна Рада була трошки зайнята іншими питаннями на той момент. І актуалізували, власне, ідею про об'єднання знову-таки наші брати-західні українці, так би мовити, в 18-му році, після проголошення ЗНР. Пане Ігоре, ми так трохи наперед вже забігаємо. Я хотів би трохи більш докладно поговорити саме про передумови тих подій, які відбувалися у 17-му, 18-му, 19-му роках. Тобто, що безпосередньо передувало акту Злуки, Дню Соборності, який ми відзначаємо зараз? Ну, треба сказати, що Україна була розділена на Гадату. Ну, тобто це факт відомий, я думаю, школярам всім. Австро-Угорщина володіла західною частиною українських земель, а більшістю території володіла Російська імперія. Ми були розділені. І коли в 17-му році почалася революція в Російській імперії, в Австрійській ще поки була тиша, там воювали вони. Тому Центральна Рада займалася переважно ж територіями Надніпрянської України, так звані ці 9 губерній, і приймали рішення щодо там автономії, суверенітету, проголошували Українську Народну Республіку третім універсалом. Тоді говорили про необхідність об'єднання окремі персонажі. Мало хто говорить, там Міхновський, наприклад, так? Потім Скоробацький. Це така більш націоналістична. Так, національно спрямована консервативна, да, така невелика група. Тобто, насамперед, Центральна Рада спрямовувала свої зусилля на соціальні питання, насамперед. Ну, земля там, життя людей, якісь соціальні речі, в основному, так, побутового характеру. І до 18-го року аж такого актуального питання на Центральній Раді не ставилось про об'єднання. Тобто це якось малось на увазі, але на потім. Тобто тоді навіть не було вирішено питання про незалежність. Лише агресія Росії в грудні місяці 17-го року фактично спонукала Центральну Раду до угод з центральними державами, Німеччина і Австро-Угорщина, що привів до Берестейської угоди. І, власне, проголошення незалежності вже теж в січні, там, 22 січня, 24 січня 1918 року. Так, пане Ігоре, ви згадали, зокрема, про універсали Центральної Ради. Це, мабуть, те, що вивчають всі у школах на уроках історії. Власне, яке їх значення і що це були за універсали? Від цього їх було 4. Ну, знаєте, документи – важлива штука. І навіть зараз ми знаємо
та більшість, напевно, політиків країн в своїй діяльності, геополітичних якихось відносинах, спираються на документи різного роду, які, може, і більше 100 років. То оці документи, вони важливі саме в цьому розумінні, що так, вони вже не діють, звичайно, ясне діло, але їхня поява – це ніби якісь такі реперні точки, маркерні, які закріплювали ситуацію. Ось тобі автономія, ось тобі Українська Народна Республіка. Зараз нам легше тепер апелювати. Тобто ми, коли говоримо про сучасну незалежність, про взагалі відновлення державності в 91-му році, нам було на що запертися. Тобто ми не з порожнечі взяли ці питання, а в даному разі нам Центральна Рада підсобила. Можна згадати навіть ту подію, яка відбулася у 20-му році, у минулому році, і викликала такий неоднозначний інтерес і неоднозначну реакцію. Да? Це передача Святої Софії, перетворення її знову в мечеть, спиралось це на документи 15-го століття фактично. Так. Тобто, да, такі документи мають значення. І, власне, що це були за документи? Тому що подається, перший універсал ніби прогресивний, так. Другий – це відкат назад. От більш докладно для наших глядачів, що це було таке? Я гадаю, що Центральна Рада, це не я гадаю, це історики більше гадають, вони не були готові до таких агресивних дій щодо створення незалежної держави. Вони намагалися пройти цей шлях якомога більш законно. В тих умовах, наскільки це було можливо. І домовитися. Тобто, щоб їх ніби Російська імперія відпустила. Вже республіка. Вже фактично республіка. Так. Республікою ви маєте на увазі російську? Вже фактично імператора та не було, да? Так. Фактично так, було так. Тимчасовий уряд. Да. Але ж ми знаємо, що будь-який російський демократ і республіканець закінчується там, де починається українське питання. Відомо, вислів, так. І відповідно намагання Центральної Ради зробити все по закону, тобто вибори, різні конгреси, обрання Центральної Ради. Тобто вони підтримували ідею про учредительне собрання, тобто вже нікому воно не було потрібно в цій Російській імперії, включно з большевиками, а Центральна Рада продовжувала це робити. Тобто світ перебував в Першій світовій війні. Поляки почали агресивно діяти на Західному фронті. Так? А ми продовжили діяти в рамках закону. Тобто таке враження, що навколо все горить, а ми намагаємося в білих рукавичках робити політику. Тобто це, власне, одна з була з причин поразки Центральної Ради. Тобто відсутність будівництва армії, не проведення відповідних реформ, про які вона так багато говорила. Так? Тому оці універсали, вважаєте, єдині такі законодавчі акти такого потужного характеру, які залишили слід. Решта важко згадати, хіба що спеціалісти. Так, четвертий універсал – це проголошення незалежності. Що це був за документ, про що там йдеться? Я вже трошки сказав, це… Чимось нагадує нашу... Це безпосередньо за рік до акту Злуки він так. був прийнятий. Так, хоча там кажуть і іншу дату, 24-ту, фактично вже... Плюс-мінус. Так. Це було зроблено для центральних держав, для того, щоб показати, що Ніністал проголошувався ще до окупації Києва більшовиками. Насправді він трошки пізніше був прийнятий, 24-го, по-моєму, січня. То Центральна Рада в даному разі, вона змушена це робила. От як у нас, тобто ми дружили-дружили з Росією, а потім 14-й рік наступив, і раптом всі прозріли. Виявляється, що це агресор, який хоче нас знищити. От щось подібне було в Центральної Раді у 18-му році. Ніяк не могли повірити, що будь-яка Росія не сприймає Україну в самостійному вигляді. Тобто їм потрібна була залежна. В будь-якій формі, але залежна Україна. Тому цей Центральний Росал – це від противного. Тобто росіяни фактично спонукали до цього прийняття цього універсалу, тому я вважаю, оця агресія десь мобілізувала українські національно-патріотичні сили на боротьбу з більшовиками і проголошення цієї незалежності. А взагалі, от такі документи, як універсали, наскільки вони були правомочні і на території, яку контролювала Центральна Рада, і чи визнавались вони назовні, зовнішнім світом? Якщо говорити з точки зору демократії, хоча тоді про демократію важко говорити в умовах Першої світової війни, то проведені були і на місцях, і повітові, і губернські з'їзди, були відповідні делегати обрані по всіх, фактично, майже по всіх губерніях, окрім Таврії, по-моєму, до Центральної Ради. Тобто там були представлені всі прошарки суспільства, етнічні групи. Тобто це представництво. Тобто всі люди дали своїх представників для Центральної Ради, які приймали ці рішення. Я вважаю, це, з точки зору сучасного дня, от навіть так, це доволі представницько, це доволі репрезентативно і на законодавчому рівні, майже бездоганно, можна сказати.
ці прийняття. Так, пане Ігоре, ну от якщо говорити загалом про 17-20 рік, період Української революції, загалом революційних подій і Першої світової завершального її етапу, на території сучасної вже України існувало багато держав. Це і УНР Центральної Ради, УНР Директорії, це і ЗУНР, це і Українська держава, це інші державні утворення. Ну і купа маріонетки виходить. Так, так, так. Ну, звичайно, там, я не знаю. Донецько-Криворізька. Так, ну, я не знаю, те, що Махно тут у нас робив, це можна вважати державним утворенням. Гуляйпільська, так звана, да, їхня республіка. Так, от які із цих державних утворень можна вважати попередниками саме сучасної України? Всі, чи, можливо, навіть ніяких, чи от як? Давайте ваші, ж формальних ознак візьмемо, так? Як історія, коли в 91-му році обрали першого президента сучасної України, Кравчука, то йому регалії Української Народної Республіки передавав останній президент Лівицький, який представляв Українську Народну Республіку в еміграції. Тобто, фактично, прямо від Петлюри там йшла ціла череда цих президентів, так? То якщо з цього боку формально, то вони в еміграції зберегли ці, якби, ну, свої функції представницькі, да, народу, нехай навіть за кордоном. Ми знаємо, що це було і з Франції, наприклад, да, Шарль де Голь, це було і з польським урядом в Англії. Тобто вони продовжували діяти, хоча й не на території своїх країн. То в даному разі, з формальної точки зору, ну, все виконано навіть також по закону. Тобто, наскільки можна критикувати Центральну Раду, потім директорію за їхню бездіяльність, можливо, не надто активну позицію щодо формування української національної ідентичності, але от щодо з точки зору закону, вони намагалися дотримуватися його. То от вони і надалі це робили. Тому передача в 91-му році, знаєте, якийсь такий органічний акт відбувся фактично. Просто от ми... Якщо я не помиляюся, все-таки у 92-му торг. Ну так, так, уже після референдуму, звісно, так. То цей акт символічно відбувся, він... От, ну, розумієте, символи – це важлива штука, які настільки в'їдаються в свідомість, що потім їх звідти вивітрити важко. І на цих символах, власне, будь-яка нація існує. От це, в принципі, воно і є. Так, ну, але, знову ж таки, якщо брати формальну точку зору, українська держава Скоропадська, яка існувала у 18-му році, фактично знищила УНР Центральної Ради. УНР Директорії фактично знищила українську державу. Чи можна всі ці держави, да, вважати попередницями України сучасної? Там була ж така непроста ситуація. Непроста. Гадаю, можна. Тобто, кожна із них артикулювала позицію як українська держава. Якщо говорити про Центральну Раду, однозначно з листопада 17-го, коли третій універсал був прийнятий. Скоропадський ізначально українську державу проголосив, так вона просто була авторитарною, по суті. І так само і директорія. Тобто, причому директорія знову-таки пішла за законним шляхом, ми знаємо, знову були проголошені вибори і був обраний трудовий конгрес. Це теж представницький орган, ну, не такий, можливо, потужний, як Центральна Рада, але все ж таки. Тобто всі ці органи влади, які існували, вони доволі правомочні і є представницькими для більшості населення тодішніх українських земель. Ну і плюс Західна Українська Республіка, то там трошки інакша ситуація була, вони діяли більш агресивно і в складних умовах. Тому говорити про якесь там представництво 100% не можна, але населення все одно підтримало і армію, і уряд, який тоді виник. Так, тобто і з УНР можна так, вважати. Так, так. Угу. Так, пане Ігоре, перейдемо безпосередньо до акту злуки. Це 22 січня 2019 року. Да? Що це був за день, що відбувалося в Києві, на Софійському майдані, взагалі в Україні? Ой, ну, це було своєрідне свято, бо всі формальності виконані були раніше. І ще в жовтні, коли тільки заворуха починалася у Львові, в Галичині, вже тоді виникає ідея про те, що треба надсилати, і ще тоді Скоропадський був. І ще до Скоропадського зверталися про необхідність об'єднання зусиль. Скоропадський пообіцяв допомогу, навіть там якісь гроші дав, але ж потім відразу почалось в грудні проти нього повстання. То 1 грудня, тобто буквально через скільки? Кілька днів після того, як проголосили Західноукраїнську Народну Республіку, уже в Фастові представники... Це Київська область. Так. Західноукраїнської Республіки Лорін Цегельський такий був. То приїхали до Фастова, зустрілися з представниками від директорії Макаренко, там Андрієвський і інші. І уклали прелімінарні договори. Тобто там все чітко вже було розписано, що об'єднується, на яких підставах об'єднується, як взаємодіють структури, які виникли, ну, тобто управлінські, армійські і так далі. Тому вже на кінець 2018 року, в принципі, все було готово.
Цей день, 22 січня, був лише формальністю для того, щоб продемонструвати. От якраз у цей день і є днем демонстрації сили духу українців, готових до єднання. Тобто всі формальності вже були виконані до цього. А перед цим, до речі, 21 січня в Хусті, в Закарпатті, теж проголосили про приєднання до західноукраїнської вже до загального, да, загального вже Української Народної Республіки. А... Тобто, фактично, це була якоюсь мірою інкорпорація, да, з УНР і того, що відбувалось на Закарпатті? Я б так не назвав. Інкорпорація – це все ж таки включення. Так, ну, так. В принципі, до певної міри, тому що Західна Українська Народна Республіка перетворилася формально на Західну область Української Народної Республіки. До певної міри це інкорпорація, ну, більше приєднання все ж таки. І об'єднання, власне, про що ми і говоримо. Тому оцей День Соборності – це просто свято, яке закріпило нарешті оту ідею, яку висловили в 1848 році. Вони її закріпили, але питання, наскільки вони змогли її утримати. Так, про це ми також поговоримо. Але все-таки, 22 січня 2019 року, цей день у Києві, що відбувалось, зокрема, на Софійському майдані? Ну, є ж кадри, фотографії, там Петлюра був, Винниченко, Лев Бачинський, це заступник Петрушевича, приїхав від Західноукраїнської Народної Республіки. Був парад, велелюдні зібрання, тисячі людей. Тобто це, я думаю, Київ нагадував нам десь щось Майдан. Ну, після перемоги приблизно, так? Тобто, коли ми перемогли. Але всі розуміли, що там на сході стоять вже агресори. Тобто, вже на той момент вже було відомо, що наступ відбувається. Тобто, ну, власне, війна вже йшла на той момент. Але ще 23 січня, до речі, трудовий конгрес, де були представники від Катеринославщини, вони затвердили цей акт. Тобто, це не просто, знаєте, от ми підписали документ з вами. Ні. Представницький орган, ну, як тодішній парламент називаємо це, вони це закріпили законодавчо. Тобто це і тут навіть, розумієте, в законодавчому полі все було бездоганно також. Тому можна говорити, що цей документ увійшов в правове поле тоді. Те, що було 22 січня, це просто повторюю, це свято, символ духу. Ідея, яка реалізувалася. Так, ну, власне, ви трохи перехопили моє наступне питання. Да, от стосовно Катеринославської губернії. Да, тобто, частина цієї губернії, це зараз Дніпропетровська область. Так. Що відбувалось у нас на наших теренах? У нас тут складніша ситуація була, тому що цей регіон промисловий з великою мережею різних агітаторів, провокаторів більшовицьких. Їх тут маса була. Тому ще січень, в принципі, після того, як в кінці грудня 18-го, на початку січня вже 19-го, Роман Самакиш вибув звідси Махна разом з більшовиками. Дебенка. Не Дебенка, ще тоді не було його тут. Ну, наскільки я знаю, до речі, Катеринослав за ці роки близько 20 разів переходив. Ну, це вже потім. Да, 19-й, 20-й рік. Так, то Григорів тут був, тут багато кого було. То їх вибили звідси, з Катеринослава. І десь до 20... Дивіться, протягом січня тут відбувалось багато подій. Тобто це знову-таки Катеринослав вирував саме як українське місто. Тоді відбувся учительський з'їзд, на якому проголосили перейменування Катеринослава на Січеслав. Таке було, це, не пам'ятаю, 17 число десь, 17 січня. А це, до речі, от цікаво, я багато де читав, що це була фактично декларація, як так. Такого перейменування не було. Ну, тому що вони не мали для цього підстави, це ж не влада була, це лише громадськість. Яка, тобто це була ініціатива яка не була закріплена потім законодавчо. На жаль, не було. Ну, просто часу не вистачило. Тоді Яворницький кілька лекцій прочитав про козацтво. Тут відбувалися знову-таки маніфестації українського характеру. Наші ж делегати відправились на трудовий конгрес Ісак Мазепа, зокрема, да, і Старобель, такий у нас Федер Старобель. 22-го, але 22-го числа, от, власне, коли в Києві відбувається, велелюдне зібрання, свята, Майдан, Софійський Майдан. А у нас тут відбувається оголошення блокади і комендантська година, тому що наступають війська під командуванням Дебенко. Під Катеринославом стоять, починають обстрілювати місто фактично. Ну і, власне, 26 числа його і взяли. Тобто українські війська змушені були відступити. Так, якщо повернутися до акту Злуки, до цього документа, які його основні тези? Чи лише одна теза – це є Злука? Ні, там прагнення українського народу і доєднання, закріплено в цьому документі, створення спільних органів влади, об'єднання уряду Західноукраїнської Народної Республіки, Української Народної Республіки, як вони мають взаємодіяти, там було зазначено. Тобто, які, власне, території підконтрольні новій цій державі. Ну і кому підпорядковуються армійські підрозділи. Тобто, всі ці речі були прописані в цьому документі тоді. От,
Доволі чітко. Там... А яка доля загалом цього документа? Це була лише декларація чи що? Це на практиці, я так розумію, виконано це не було. Хоча, скажімо, є такий документ вже більш пізнього часу, як декларація про державний суверенітет, власне, якому гарантується акт незалежності Конституції України. Тут все ж таки розрізняти треба. Декларація 90-го року, да, 16 липня, все ж таки це намір. Це намір був все ж таки. А тут, власне, це документ, який мав бути реалізований. Але ми знаємо, що агресія більшовиків і поляків з Заходу на Галичину призвела до того, що розійшлися шляхи. Так вийшло, що у директорії були проблеми переважно на Сході, а у Петрушевича президента на Заході. І кожен із них вважав, що це для них більш важливо. Відповідно, спільних узгоджених дій вони так і не змогли реалізувати саме через оцей подвійний напад з двох боків, тобто кожен намагався вирішити свою задачу насамперед. Причому часом за рахунок от, ніби братської сторони, так? Тому що Петрушевич вважав, що поляки важливіше, тому з більшовиками можна поки що домовитися. А Петлюра вважав навпаки, що більшовики важливіше, а з поляками можна домовитися. І відповідно це призвело до неузгоджених позицій, і врешті-решт декларація, ну, раніше це не декларація, акт. Да? Акт з Луки, акт все ж таки з Луки, він не був реалізований на практиці. Тобто, з ваших слів виходить, це відбулось не тільки через зовнішні, але й через внутрішні чинники так. Також. Ну, то певні протиріччя українці вміють між собою сваритися, на жаль. Тобто, тут не знайшли спільного знаменника, яким чином можна було спрямувати свої зусилля на одночасну боротьбу проти двох ворогів. Я думаю, це будь-яка країна могла б не впоралась би. А в більш такому широкому сенсі слова, які історичні наслідки акту з Луки як документу? Ну, знову таки, це один із маркерів реперних точок в нашій історії, на якій ми спираємося досі. Ми зараз не можемо відкинути цього факту. І хто б нам не розповідав, як наша територія формувалася, під чиїм впливом, хто нам їх дарував чи не дарував ці землі. Але український народ засвідчив прагнення до єднання. Причому це не забулося. І, до речі, вперше святкування цього дня відбулося в 39-му році на Закарпатті. Тобто тоді, коли Закарпаття проголосила автономію в складі Чехословаччини, то вперше відбулося святкування, власне, цього дня, 20 років, ну, виходить 19, да? 20 років, да, 39, майже 20 років. То це перший такий був факт, а потім уже 90-й рік. 90-й рік, коли кажуть, що ніби рух, звичайно, брав у цьому участь, але і інші громадські організації, і громадськість. Причому це в умовах існування тоталітарного режиму післявоєнного, да, совєтського, люди це пам'ятали. Причому зібралися тисячі просто людей. Так, пане Ігоре, ми ще поговоримо про живий ланцюг, але я хотів спитати все-таки про часи СРСР. Да? На наших теренах це 70 років, на Західній Україні це трохи менше. Да, взагалі, от у історіографії, у працях істориків, якось згадувався цей акт з Луки? Якщо так, то як він, власне, представлявся? Та, звісно ж, ні. Це згадувалося за кордоном. В емігрантській історіографії, звичайно, це писалося, про це говорилося багато. В Україні це ніяк, ніде не артикулювалося. В Україні радянській або совєтській, скажімо так, оскільки це було небезпечно, ви ж розумієте. Причому такий парадокс. Совєтський Союз завжди, ну, совєтське керівництво завжди розповідало нам про єднання українського народу, що ми одна країна, що ми один народ, єдиний, об'єднаний. Ну от вам, ось вам акт з Луки, об'єднання. То чого ж не говорити? Але ж питання в тому, що це самі українці вирішили об'єднатися. А тут Совєтський Союз їх вирішив об'єднати. Зовсім інші шляхи, так би мовити. Тобто тут нам нав'язується об'єднання, причому не питаючи нас, в якій формі ми хочемо єднатися. А тут ми самі вирішили, але радянську владу це налаштовувала така ситуація. Відповідно, говорити про акт з Луки було небезпечно. Ну і дисидентам закидали, звичайно, за цей момент. І призводило до... Так, ну ви, власне, вже почали говорити. 90-й рік, живий ланцюг, що це було? Значить, ну тоді ж ми пам'ятаємо підйом часів перебудови.
Товариство Лева, Народний рух, Республіканська партія. Тобто з'являється ціла низка різних організацій, які пам'ятали це. Ну, особливо на Західній Україні, звичайно, це пам'яталося. І були підключені різні люди. Причому це люди не тільки інтелігенція, тобто це ну, звичайні люди, селяни, робітники, тобто, які жили в Україні тоді від Івано-Франківська через Львів до Києва, через цю трасу на Волинську, цю так звану. Тобто стояв же Волинцик, причому це ж зима. І людей не зупинило, що це ще була тоталітарна система. Ще працювала та міліція, КГБ, тобто, але вона вже була не така потужна. І знаєте, коли б зібралося тисяча людей, ще якось можна було з цим щось діяти. А коли зібралося десятки тисяч людей і утворили такий ланцюг, це якраз і свідчення того, що, от з чого я почав. Так, цей Азбук не реалізувався. Він не був реалізований практично. Але ми знаємо, наскільки живуча буває ідея. Ідея, вона як, вибачте за, може, такий не дуже добрий жарт, як вірус. Тобто він, якщо влазить в голову, то його витворити звідти неможливо. Тобто можна людину вбити, але ж одну. Але ідея залишається в інших людях. Тому ця ідея продовжувала жити в головах. Поки був Совєтський Союз, звичайно, вона була притлумлена. Тобто люди були переважно амбівалентні, ніби ми слухаємося владу, а насправді ми пам'ятаємо, хто ми є. Тому, коли можна було вже про це говорити, люди це згадали. Тобто люди згадали, що їхні родичі, діди, знайомі, неважливо, тобто хтось колись це зробив. І вони вирішили собі також нагадати, тобто, що ми є продовжувачами цієї славної традиції, єднання українського народу. Тому, я думаю, тут оця ідея фактично спонукала людей, попри те, що ситуація була складна, пам'ятаєте? Інфляція, і, ну зовсім, соціально-економічні умови були погані, гірше, ніж нас зараз, розумієте? Але от ідея рухала людьми, і вони вірили в краще. Так, пане Ігоре, на сам кінець, у нас вже лишається буквально півтори хвилини. От які традиції святкування Дня Соборності у вже незалежній Україні? І от зараз ми переживаємо фактично локдаун, ми переживаємо пандемію. Як Інститут національної пам'яті буде відзначати цей день, що якісь просвітницькі акції чи що? Ну, насамперед, ми, звичайно, інформуємо всі органи влади про цей день, тобто відповідні інформаційні матеріали. Також ми влаштовуємо Zoom-конференцію загальноукраїнську, всі наші територіальні органи, які, власне. Також ми планували виставку «Українська революція в регіональний вимір», але оскільки локдаун ми трошки її перенесемо, тобто ми все одно її відкриємо пізніше просто. От. Тому заходи завжди відбуваються. І ми знаємо традиційно і у нас в Дніпрі, так, ланцюг через Нове місто стає. То, знаєте, це ну, символічний акт. Від цього, так би мовити, грошей не додасться, звичайно. Я знаю, на хліб не намажеш, як у нас кажуть. А насправді це якраз те, що підтримує в нас прагнення до все ж таки того, що ми, ну, ми українці, ми живемо на своїй землі. І саме це один із елементів єднання. Тобто у нас є на чому єднатися, а це один із елементів єднання наш всіх українців, яких де б ти не жив. Пане Ігоре, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з доктором історичних наук Ігорем Кочергіним. На все добре.